Пожежа у кіоску та поразка баскетбольного клубу «Миколаїв» на чвертьфінальній стадії плей-офф Суперліги. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні вранці на проспекті Богоявленському у кіоску сталася пожежа. Повідомлення про пожежу надійшло в 8:57. На місце події прибули 2 та 3 державні пожежно-рятувальні частини Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Пожежники не допустили розповсюдження полум'я на розташований поруч кіоск. Пожежу було локалізовано у 9:06, ліквідовано 9:12. До участі на гасіння пожежі залучалось 13 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки. Окружні комісії Миколаївщини отримали бюлетені до виборів, які відбудуться 31 березня. Доставила бюлетені і на окружну виборчу комісію номер 127. Відповідно до встановленої процедури, після того, як пакунки з виборчою документацією занесли, 24 члени ОВК перерахували бюлетені, а потім розписались в їх отриманні. Бюлетені приїхали сьогодні утром, в принципі, як бюлетені приїхали сьогодні вранці, як нас і попереджала Центральна виборча комісія. Близько 10-ї години машина вже була тут. Були члени комісії у достатній кількості для кворуму, для прийняття цих бюлетенів. Все відбулось у плановому режимі. Порушень не було, все пройшло більш-менш нормально, були деякі нюанси з затримки, але в цілому для цього процесу все відбулося майже ідеально. Після цього всю документацію занесли до кабінету на першому поверсі Заводської районної адміністрації та опечатали. Поставили охорону. На окружну виборчу комісію номер 127 доставили 146 149 бюлетенів. Після цього ми провели одразу засідання своєї комісії окружної, де ми затвердили. Після цього ми одразу провели засідання своєї комісії окружної, де ми затвердили сам факт отримання бюлетенів. Відповідно, сповістили Центральну виборчу комісію. В принципі, наразі ось весь цей процес. Основна робота почнеться у четвер та п'ятницю. Це коли ми будемо передавати ці бюлетені дільничним виборчим комісіям. Там буде складніше. 125 дільниць, і ось їм за два дні потрібно приїхати всім. До нас входить Очаківський, Миколаївський, Заводський район. У нас є дільниці навіть на Кінбурнській косі. У мене є дані, що вже отримали бюлетені на 128-му окрузі. Їх більше, ніж 164 тисячі бюлетенів, точніше, якщо можна сказати, 264 251 бюлетень, а на 127-му окрузі отримали 146 тисяч 149 бюлетенів. Це точна цифра за даними комісії. Нам повідомили, що на 132-му окрузі о 16-й годині вже розпочалося засідання комісії, і вірогідніше за все вони там будуть отримувати. Відомо, що вже доставили бюлетені в Баштанку, так що процес по області триває. До маленької дільниці входить 500 людей, до середньої – 1500, і від 1500 – велика дільниця. Наприклад, на останню надають 4 пачки по 500 бюлетенів з запасом 0,5%, якщо його зіпсують. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Інструкторсько-методичні збори відбулись у Миколаївському обласному збірному пункті. Захід відбувся у рамках підготовки до весіннього призову на строкову службу. Серед присутніх – військові комісари, представники медичних комісій та відповідальні за комплектування особового складу. Всього 85 учасників. Згідно постанови Кабінету міністрів номер 352 від 2004 року зі змінами, ми повинні перед початком кожного призову на строкову військову службу провести інструкторсько-методичні збори з представниками військових комісаріатів, членами призовних комісій, медичними працівниками для узагальнення досвіду, обміну думками та вироблення єдиного погляду на призовну кампанію. Учасники заходу приїхали з Одещини, Херсонщини, Кіровоградщини та інших областей. Мета одна – обмін досвідом та оптимізація роботи військових комісаріатів під час призовів. Призовники приходять з личними ділами.
Призовники приходять з особистими справами, після обстеження всіма лікарями. Мій обов'язок – оглянути самого призовника на наявність татуювань, на наявність порізів або слідів від наркотичних ін'єкцій. Потім я переглядаю висновки лікарів, ще раз запитую, чи є в призовника скарги, і ставлю годен. Поки в приміщеннях військових комісаріатів призовники відсутні. Набір на строкову службу почнеться у квітні. На прикладі обласного розподільчого пункту присутнім показали оптимальні шляхи роботи з потенційними військовослужбовцями. Ну, по-перше, військові комісаріати на прикладі кращих військових комісаріатів бачать, як практично проводити призовну комісію, як практично проводити оповіщення призовників. Військові комісари діляться своїм досвідом, кожен відповідно до специфіки кожного району. Ну і щороку два рази на рік це проходить, і в принципі дуже пізнавальні, скажімо так, ці заняття для обміну досвідом. Після наочних прикладів проходження медичної комісії присутніх відвезли до Вітовського військового комісаріату, де продовжили тренінг. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Квілінг та пластилінографія поруч із вишивкою та живописом. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась виставка робіт митців з Миколаївщини «Диптих арт». Тема експозиції – традиції і сучасність. Ну, це бісером вишита. Листочки. Круглий листочок – то є сонце, то теж великий оберіг. У сорочці з власною вишивкою прийшла учасниця виставки Тетяна Заблоцька. Жінка приїхала з Вітовського району, презентує вишивку. Тож вишивала тільки хрестиком в дитинстві, а вже як пішла в школу працювати, то вже стала, щоб сама вчилася і навчати дітей іншими техніками, і стала розпочинати. Зараз дуже люблю, і внучата мої дуже працюють, на пластиковій канві вишиваємо. Це сумочки, шкатулочки. Виставка робіт майстрів-аматорів «Диптих арт» у Миколаєві відбувається вдруге. Цьогорічна експозиція складається з 400 робіт. У художньому проєкті взяли участь 50 майстрів з різних районів Миколаївщини. Другий рік вже стартує акція «Від громади до громади». І громади, які приєдналися сьогодні, а їх сьогодні дуже багато, ми знайшли ці ізюминки, ці майстри, які сиділи в глибинці сел і навіть не мали і мрії про те, що вони можуть потрапити на таку унікальну виставку. І саме сьогодні ми і представили на розгляд ці традиції, які є у нас на селі, є в нашій Миколаївщині, і як сьогодні ми традиції поєднали з сучасністю. Експозицію розділили на дві частини – сучасну та традиційну. Традиції вібрали експозиція в себе. Традиційні види мистецтва, такі як паляння, ткацтво, вишивка, декоративний розпис. А сучасність запропонувала досить цікаві також сучасні види мистецтва, такі як квілінг, ошибана, фелтінг і пірографія, пластилінографія, майстер-класи, які сьогодні працюють, вони також представляють або традиційну, або сучасну частину виставки. Сучасну техніку пластилінографії на виставці представляє 16-річна Валентина Ломаченко. Я цими картинами хотіла показати свій внутрішній світ, свій світогляд, своє світосприйняття. Цими картинами я хотіла показати різносторонність своєї особистості. Це і якийсь вітряний настрій, там, веселий, ну, якісь метелики, квіти, ну, щось таке різностороннє. Мені подобаються всі картини, кожна по-своєму особлива, якась, як своя дитина. Під час майстер-класу картину із пластиліну спробувала зробити Лоліта Корхова. Мені дуже подобається, тому що тут так багато всього різного, і мені також хочеться навчитися це все робити. Мені здається, що тут можна просто свою фантазію включати і робити просто, як тобі захочеться. Виставка художніх робіт «Диптих арт» триватиме до 2 квітня. Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.
Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» з поразки розпочав чвертьфінальну стадію плей-офф Суперліги. У першій виїзній грі на виліт поступився «Київбаскету». На початку матчу на комбінації гостей кияни кілька разів відповіли триочковими китками. У стартовій чверті жодна з команд не зуміла відірватися більше, ніж на 4 пункти, а закінчилась 10-хвилинка за рівного рахунку – 23-23. Продовження було менш результативним. «Київбаскет» за офіційною статистикою збільшив реалізацію двоочкових китків до 70% і переграв миколаївців під щитами 19-13. Це дозволило господарям піти на велику перерву з 6-очковим гандикапом. Миколаївці додали у активності з початком третьої чверті. Проходи Антона Давидюка та Кейта Омуери дозволили скоротити відставання. Згодом відзначилися триочковими Віталій Зотов та все той же Антон Давидюк. А наступні прориви Владислава Тонченка та Олексія Дедерана дозволили гостям знову вийти вперед. Втримати перевагу команда Віталія Чернія не зуміла. Перед останньою чвертю на табло горіли цифри 64-57 на користь столичного колективу. Заключна 10-хвилинка не змінила хід поєдинку. Два триочкові екс-гравця Миколаєва Дениса Носкова допомогли його теперішній команді не тільки втримати, а й збільшити перевагу. Підсумковий рахунок – 82-70, переміг «Київбаскет». Наступний поєдинок суперники зіграють 29 березня у Миколаєві. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.